пенсійна реформа – одна з вимог Міжнародного валютного фонду. Якщо раніше жінки йшли на пенсію в 55 років, а чоловіків – 60, то згідно пенсійної реформи мова йтиме про зміни страхового стажу, виплати пенсій та її розміру. Відповідний законопроект обговорювали у Верховній Раді. Сьогодні для того, щоб вийти на пенсію, треба 15 років трудового стажу і 60 років можна виходити на пенсію. Зараз пропонується підняти на 20 років трудовий стаж, щоб за умови, якщо в тебе є 35 років трудового стажу, ти міг виходити на пенсію. А якщо в тебе немає 35 років трудового стажу, то ти можеш вийти на пенсію в 65 років. І після цього влада нам розказує про те, що немає підвищення пенсійного віку. Аби з'ясувати, що думають люди про можливі зміни у пенсійному законодавстві, ми провели міні-опитування у центрі міста. Не більше 60. Люди повинні виходити на пенсію десь, ну, жінки це віком, якщо брати роки, десь, ну, до 60 років. Ну, 55 було достатньо виходити, то вже багато працювати. Я пропрацювала 37 років. І в 58 мені вже хочеться віддихати. Ну, 60 – це ще туди-сюди. У нас не ті умови в країні, щоб ми працювали до 65 і потім віддихали як слід. Ми не маємо грошей для того, щоб віддихати. Належної фабриці починала в 62-му році. Та я пішла в 53,5, бо вже мене бірувала. І пенсію мінімальну за 37 років. Так що залежить від викладу фізичної сили. Населення країни старіє. Щоб забезпечити їм гідну пенсію, працездатним і зайнятим громадянам доведеться відраховувати більше внесків до пенсійного фонду, чого поки уряд не анонсував, або покривати нестачу пенсійних коштів за рахунок перерозподілу бюджету країни. Наразі тривалість життя в Україні – одна з найнижчих. Чи готові закарпатці офіційно працювати 35 років? І головне, чи мають де? Неправильно. Неправильно. Достатньо. У нас на Україні взагалі смертність така велика, що навіть до 45 не доживають люди. Дуже складно і треба все працювати все время. Тут молодь не знає, де себе діти, не кажучи вже, тим більше покоління змінюється. Якщо немає заробітної плати, налог тягнуть із кого? Із бюджетників, із учителів, докторів, таких працівників, котрі на ставці сидять. А там, ну, тепер підняли зарплату. Але ж бо якщо немає робочого місця, не є достойної зарплати, немає і бюджету, і немає пенсійного фонду. Розмір мінімальної пенсії на сьогодні прирівняний до прожиткового мінімуму і становить 1312 гривень. А мінімальна заробітна плата складає 3200 гривень. Механічне підвищення страхового стажу, який дає право на нарахування пенсії, механічне підвищення пенсійного віку не вирішує ключової проблеми – мізерних пенсій, в результаті яких пенсіонери, відпрацювавши все життя, ходять, побираються пляшки у смітниках, щоб якось прожити. Тому, коли нам пропонують піднімати пенсійний вік і піднімати страховий стаж, треба говорити чесно. Влада хоче зробити так, щоб в Україні не залишилось пенсіонерів, які будуть отримувати пенсію. Сьогодні 12 мільйонів пенсіонерів в Україні. Вони хочуть зробити, в результаті їхніх реформ залишиться 5 мільйонів. А всі інші будуть жити на так звану соціальну допомогу, як сьогодні 947 гривень. Я одержу 1470 гривень. Пропрацювала 25 років. Це дуже мало. Все залежить від оплачуваємої праці, як, де як платиться. І від того залежить і пенсія. 1373 гривні – такою буде мінімальна пенсія з 1 грудня 2017 року. Не треба бути великим економістом, аби зрозуміти, що це далеко не європейський рівень. А от вимоги міжнародних організацій розраховані якраз на це. Тому ми вимагаємо від уряду, наша команда, піднімати заробітні плати, підтримати наш законопроект, який ми зареєстрували з колегами від Радикальної партії про встановлення мінімальної заробітної плати 5 тисяч гривень на місяць. Тому що 3200 – це, звісно, краще, ніж 1500, які були до Нового року, але це все одно мало. Тому треба піднімати зарплати, і в результаті цього будуть пенсії. І в результаті цього не треба буде піднімати пенсійний вік. Варто сподіватися, які б законопроекти не приймалися найближчим часом у межах пенсійної реформи, вони будуть направлені на благо людей.